Доброго дня. Поговоримо про особливості психотерапії та психофармакотерапії пацієнтів, які постраждали внаслідок воєнних дій. Психологічна травма призводить до розвитку ПТСР в 30% випадків. Близько 60% людей, які пережили травмуючу подію, продовжують страждати від значних симптомів ПТСР через рік після травми. Передбачається, що взагалом в популяції до 10% осіб мають симптоми ПТСР. В Америці було проведено статистичний аналіз Комітетом у справах ветеранів в період з 2001 по 2006 рік серед чоловіків і жінок, які хоча б раз перебували в місцях бойових дій. І з'ясували, що і чоловіки, і жінки з однаковою частотою зазнавали розвиток ПТСР та тяжкість розладу не різнилась. Перші згадування про симптоми, які виникають внаслідок травмуючих подій, відносяться до періоду античності. Там ще за часів епохи царя Ассирії ветеранів війни переслідували примари вбитих ворогів. Геродот писав випадок сліпоти у воїна, який пережив сильний жах під час марафонської битви. Іпократ, Лукреція згадують в своїх роботах про сни на тему війни у бійців. Тобто, за тривалий час розвитку людства симптомів травматичних розладів і причин, що можуть бути тригером, описано багато. Вже давно створюються спеціальні центри реабілітації для надання невідкладної допомоги близько до лінії фронту, спеціальні реабілітаційні заклади для відновлення постраждалих. Посттравматичний стресовий розлад, або коротко ПТСР, важкий психічний стан, який виникає в результаті або одиничного випадку, або серії подій, що повторюються та надають надпотужний негативний вплив на психіку людини. Травматичність події тісно пов'язана з відчуттям власної безпорадності через неможливість ефективно діяти в небезпечній ситуації. При запам'ятовуванні травматичних подій механізм відрізняється від запам'ятовування звичайних подій. Інформація від органів аналізаторів: звуки, запахи, образи, смаки, відчуття обробляються таламусом. Таламус виступає таким своєрідним стражем, і саме він спрямовує інформацію в потрібну зону. Мигдаловідне тіло. Це буде митниця. Митник мигдаловідне тіло аналізує, чи є небезпека в даній інформації для індивіда. Для цього є архів спогадів о минулих небезпечних ситуаціях. Якщо мигдаловідне тіло знаходить, що дана ситуація несе загрозу, включається активація захисних реакцій організму. Бій, біжи, завмри, що може бути підкорення або розвиток дисоціації. Виділяються гормони стресу, а мигдаловідне тіло запам'ятовує та записує в архів новий спогад. Якщо індивід вижив, навіть якщо було дуже-дуже важко, за рахунок формування умовного рефлексу, будь-які схожі події, запахи, звуки можуть викликати схожий стан, як при перебуванні у травмуючому середовищі. Мигдаловідне тіло передає сигнал гіпокампу. Гіпокамп виступає в ролі адміністратора. Записує вхідну інформацію, відбувається запам'ятовування часу та місця подій. Гіпокамп порівнює інформацію з минулими спогадами, і якщо нова інформація не несе загрози, гіпокамп буде давати сигнал мигдаловідному тілу знизити активність, але запам'ятає цю подію. Дана спогада відправляється в архів автобіографічної пам'яті. В подальшому ці спогади не будуть викликати страх та активацію захисних механізмів. Якщо ж гіпокамп не включив оцю безпечну функцію запам'ятовування, він вважає, що може бути небезпека, він активує зони мозку, які зможуть брати участь у захисних реакціях організму. В такому випадку даний спогад не записується як автобіографічний. Префронтальна кора відповідає за усвідомлення і сприйняття, і реакції на небезпеки, зберігає даний спогад в більш усвідомленій формі. Отже, відбулася травматична подія. Будь-який тригер буде викликати умовний рефлекс без усвідомлення реакції на нього. Повторне переживання травматичного спогаду сприймається як реальна небезпека, яка існує в даний момент, а не в минулому часі.
Через особливі зберігання інформації про травму, травматичні спогади з'являються незалежно від бажання людини. Це флешбеки, нічні жахи. Людина не може просто взяти себе в руки, опанувати собою, перестати думати про події. І нова інформація не впливає на травматичні згадки. Людина думала в той момент, що вона загине. Наступний період часу людина жива, небезпеки нема, але при активації спогадів знову відчуває сильний страх, наче загрожує смерть. При ПТСР людина перебуває в стані постійного стресу. На підсвідомому рівні людина сприймає кожну нову ситуацію як схожу із первинною, з травмуючою ситуацією. Звернувся на консультацію пацієнта, який перебував в місцях бойових дій. І з групи в 10 чоловіків він один повернувся живим. Був контужений, пройшов лікування, ранню реабілітацію і скарг. Депривація сну, нічні жахи, відсутність апетиту, дратівливість, немотивована агресія на людей, які знаходяться поруч. І його питає, як ви спите? Він каже, я не сплю, я воюю. Сняться бої, спочатку я там біжу, а потім вже прокидаюсь. Дружина ловить мене, тормошить. Я його запитую, після прокидання ви розумієте, де ви знаходитесь? Каже, ні. Я воюю, я продовжую воювати, мені треба хвилин 15, щоб зрозуміти взагалі, що я вдома в безпеці. Я взагалі боюсь зробити шкоду домашнім. Тобто постійно підвищена активність емоційних центрів мозку інгібує свідому частину мозку. Затруднюється контроль над емоціями. Це заважає людині використовувати логіку для аналізу ситуації. Жінка перебувала з внучкою в окупації 2 тижні. Скарги на порушення сну, емоційну лабільність, сльозливість, постійне відчуття тривоги і панічні атаки. Каже, я боюсь спати. І замовкає. Дуже важливо пам'ятати, що в людини з травмуючими спогадами не розпитуємо подробиці. Людина з ПТСР, розповідаючи про травму, про травмуючі події, переживає все, наче в реальному часі. Можемо закріпити негативний рефлекс. То я перевожу нашу бесіду в інший ракурс. Питаю, який у вас зараз апетит? Вона починає розповідати, да? Мені сняться кошмари, і розповідає ту ситуацію, яку вона пережила. Да? Як вони виїжджали, вона у вісні починає кричати, прокидається від крику. Да? І так кричить, що в неї потім весь день болить горло. Наступна консультація, вона була разом із своєю донькою. Зі слів доньки, жінку будять, коли вона кричить у вісні. І будять доволі тривалий час. Вона кричить, плаче, розмахає руками, але не прокидається. Після цього в неї тиск підвищується, голова болить, вона довго не може заспокоїтися і вже не засинає до ранку, навіть якщо цей сон наснився на початку ночі. Сучасні класифікації виділяють 4 види посттравматичного синдрому. Гострий до 3-го місяця від початку дії травмуючого. Хронічний, коли симптоматика наростає поступово, виснажується нервова система, і це може привести до зміни характеру людини. Деформаційний, можуть утворюватись фобії, з'являються неврози, постійно людина відчуває тривогу. Відстрочений, спровокувати ПТСР можуть різні зовнішні подразники. Да? І спочатку наче все нормально, а через 3, 4, 5, 6 місяців з'являються досить виразні прояви ПТСР. Да? Також виділяють 3 стадії ПТСР – гостра, хронічна та відстрочена. Була ситуація на полі бою, екстремальні умови, під обстрілами. Боєць, молодий хлопець, 20 років. Він просто закляк, кажуть, стоїть, не рухається. Його винесли. Добу хлопець не розмовляв, не рухався самостійно, не відповідав на звернення. При цьому збережені рефлекси, зрачки розширені. Ознак вражень головного мозку не виявлені. Поранень не було. І ще ситуація. Пацієнт 86-го року народження. Значить, в анамнезі акубара травма, поранення лівої верхньої кінцівки. Я його дивилася
через 2 місяці після отримання травм. Скарги на порушення сну, шум в ушах, зниження пам'яті на поточні події, йому важко концентруватися. Перша наша зустріч, він практично наскаржився зі слів супроводжуючого. Періодично агресивно поводить себе, може зненацька накинутись на когось, хто, на його думку, має воювати, а не сидіти в ресторані. Може піти з помешкання і заблукати, і його хтось із бійців-друзів має виходити, шукати на вулицю, забирати. В кишені в нього є записка з адресою, де він зараз живе. При огляді. На момент огляду, взагалі, хлопець всебічно орієнтований, правильно. Дуже неохоче розповідає про проблеми. Зі скарг, лише каже, що не може спати. Він не пам'ятає ситуації, про які розповідає супроводжуючи, або не хоче розповідати про це. Було призначено фармакотерапію. Спостерігали його. Через 2 місяці отримали вже позитивну динаміку. Дратівливість та агресія зменшилися, покращився сон. Він вже сміхається, каже, я можу спати 5 годин на добу. Самостійно розказує про порушення сну, про те, що його турбує, там шум в ушах постійний. Самостійно вже розповідає про те, що важко запам'ятовувати, що інколи не може згадати, як користуватися якимось там приладом, да? Йому важко концентруватись. Самостійно по місту не пересувається, погано орієнтується в місцевості, забуває маршрут, не може знайти дорогу додому. Також ПТСР поділяє за тяжкістю стану пацієнта. Ситуація. Після перенесення стресової події жінка 26 років, жінка військова. В неї на очах вбили батько, батько також військовий був. Впродовж місяця вона продовжувала опікуватися сім'єю, була зібрана, виконувала доручення, організовувала поховання батька, після того евакуація, мама, молодший брат відправила їх в іншу країну. Через місяць стала помічати підвищену дратівливість, часто плаче, свариться з чоловіком, але приховує свій стан від мами, щоб її не травмувати. Відчуває провину за те, що залишилась жива. В неї є скарги на часте відчуття серцебиття і запаморочення. Від госпіталізації відмовилась і призначена фармпрепарати та психотерапія. Стан дещо стабілізувався через 6 місяців. Каже, що може вже нормально виконувати обов'язки на роботі. Вона продовжує приймати препарати і відвідувати військового психолога. В даному випадку дещо відстрочена реакція із соматичними реакціями. Інша пацієнтка, жінка 46 років, після перебування в окупації впродовж місяця. Весь період перебування в небезпечному місці добре себе почувала. Періодично було страшно, але то каже відповідно до ситуації. Вона допомагала сусідам, готувала на всіх їжу, підбадьорювала тих, хто був поруч, організовувала побут, евакуацію. Після повернення в безпечне місце з'явилася дратівливість і сльозливість. Підвищення артеріального тиску, це вперше в житті в неї почалися, і нічні жахи. Сон скоротився до 2-3 годин на добу. Впродовж 4 місяців після виїзду з окупованої території при гучних звуках. Дверима хлопнули, щось впало на підлогу. Звук двигуна машини на вулиці короткочасно втрачала свідомість. Будь-яка ситуація, яку людина вважає травмуючою, може стати причиною розвитку ПТСР. ПТСР може розвинутися у психологічно здорової людини, але зазвичай на перебіг буде легше, ніж в людини, яка вже мала розлади нервової системи. ПТСР має хвилеподібний перебіг, що призводить до змін особистості. Відбувається зміна відношення до різних ситуацій, переоцінюється власна значущість в житті. Також з архіву наших клінічних випадків. Жінка 27 років, лікарка. Протягом декількох років відмічала емоційну лабільність, схильність до іпохондричних думок. Після початку військового стану стала волонтером. Працювала у відносно безпечному місці. На фоні травмуючої події наприкінці березня, там смерть друга в Маріуполі, з'явилися суїцидальні думки. Звернулася до психіатра, але від прийому медикаментів, від психотерапії відмовилась. В СМС повідомила про намір уїхати в зону бойових дій. Але за якою мотивацією? Не хочу жити. Більше вона на зв'язок не виходила. Люди будь-якого віку можуть страждати на ПТСР, однак певні фактори можуть збільшити вірогідність розвитку.
по стресового розладу. Чоловік, 72 роки, приймав участь в 4 військових конфліктах в різні періоди часу. За фахом – військовий, на пенсії. Після початку бойових дій в Україні з 2014 року неодноразово приймав участь в дуже ризикованих операціях в зоні бойового конфлікту. Звернувся до психіатра через проблеми з контролем артеріального тиску. Його направив кардіолог, він не сам прийшов. Скарги на момент огляду на порушення сну. В ході бесіди розповів про скорочення сну, і це вже спостерігається багато років. Занепокоєна ситуацію із сином, з яким нема зв'язку, син в ЗСУ. Інформацію про минулі, поточні події, про самопочуття дає дуже обмежено. Більше розповідає про побутові дрібниці. В даному випадку маємо справу з ПТСР тривалістю взагалі невизначеною. Лікування має бути відповідно до симптомів, враховуючи вік пацієнта. Виникають додаткові труднощі щодо вибору препарату, режиму дозування, ще й коморбідний стан, артеріальна гіпертензія. Дуже-дуже складно. Пацієнт, чоловік 36 років, військовий. Після поранення пройшов хірургічне лікування та курси реабілітації, і йому призначено службу в тилу. Звернувся зі скаргами на симптоми депресії, виражене порушення сну. Ну, як звернувся? Дружина дуже-дуже вже вмовила. Не бачить сенсу працювати в тилу, впевнена, що має повернутися в зону бойових дій. Призначено курс фармакотерапії. Невдовзі прийшла його дружина. Вона сильно занепокоєна станом чоловіка, повідомляє про симптоми депресії в себе. В анамнезі в неї був вже епізод депресії 3 роки тому. І їй також призначено антидепресанти. Через 3 місяці лікування вони вже вдвох прийшли, покращили взаємовідносини в сім'ї. У чоловіка покращився сон, отримує задоволення від нового місця роботи. З його слів, я тут тепер більше користі принесу. Хтось має бути з відповідною освітою і тут. Як діагностувати ПТСР? Діагноз встановлюється на основі скарг пацієнта на перенесення психотравмуючої ситуації або якоїсь трагедії в минулому. При візиті до лікаря звертаємо увагу на поведінку людини, виключаємо інші медичні проблеми, які можуть бути причиною скарг. І проведення тестів на наявні симптоми ПТСР – це спеціальні опитувальники, які підтверджують наявність критеріїв, подібних для ПТСР. Симптоми ПТСР зазвичай поділяють на 4 симптоми комплекси. Симптоми можуть змінюватись часом та бути не схожими у різних людей. У дітей симптоми травмуючої події відтворюються під час гри або малювання. Можуть бути лякаючі сни, навіть якщо вони не включають аспекти травмуючої події. От перший такий комплекс симптомів – нав'язливі спогади. Звернула жінка 32 роки після насильства, після катування. Не дозволяє торкати себе нікого. З чого все почалось? Для гінекологічного огляду було запрошено психіатра. Огляд проведено у присутності психіатра. Лікарі надають інструкцію щодо самостійного виконання певних медичних процедур. Пацієнтка напружена, рясний піт бачимо на лобі, їй важко дихати. Прошу зосередитись на підрахунку дихання. І кажу, дихайте та рахуйте. Вдих на раз, два, видих на раз, два, три, чотири. От при переключенні на рахування пацієнтка дещо розслабилась, заспокоїлась, дала згоду на огляд, але не торкатись. От коли ми з нею спілкувались, вона розповідає про сни, які повторюють події минулого знущання. Розповідає, що при торканні іншою людиною виникає м'язовий спазм. Вона не може ковтнути, задихається, виникають судоми. Чоловік в неї підтримуючий. Вони сумісно проходять психотерапію. Пацієнтка приймає фармакотерапію. Наступна група – це уникання. Після перенесеної травмуючої події не розпитуємо людину про подробиці. Чоловік, 36 років, декілька разів відвідував на повторному прийомі, знаходиться, лікується, антидепресант приймає, нейролептик і антиконвульсант.
з бесіди під час візиту. Друзі хочуть почути, як там на війні, а в мене як молоток в голові починає стукати, і лише одна думка: ідіть самі туди та побачите. Я сильно злюсь, так сильно, що аж в ушах гудить. Розумію, що треба себе нормально поводити, вони ж друзі. Але не може. Так. Він каже, що виходить на кухню, там в коридор, робить вигляд, що йому десь щось треба зробити, щоб не зірватися. Як наслідок, уникає соціальних контактів. Він живе з дружиною та маленьким сином, дозволяє себе обіймати лише дитині, засинає лише поруч із сином. Каже, що дружина ображається, але вона розуміє. Я знаю, що вона скучила, хоче, щоб я обняв її, але я не можу. Так? І дорослий чоловік плаче. Взагалі дуже часто стикаємося з цим. Так? Це дуже важко. Негативні зміни в мисленні та настрої. Дані симптоми, дещо схожі є симптоми депресії, але якщо порівняти пацієнтів, от я хочу просто навести приклад розмови з двома пацієнтами: пацієнт з депресією та пацієнт з ПТСР. Тому побачимо значну різницю. Пацієнт із рекурентною депресією каже: практично весь час відчуваю тугу, пригнічення. Раніше ходив на рибалку, подобалось, задоволення було, тепер нема, бажання нема, сил нема. Я його питаю, що приносило вам радість за останній тиждень? Може, відчували задоволення від чогось? Він розповідає, приходили діти з внуком, я зрадів, але дуже швидко це відчуття зникло, втомився. Та дуже коротке таке відчуття радості. Я його запитую, сила ваших емоцій така, як і раніше була? Ні, каже, наче як через туман все, наче йду під водою. І радість, не радість, і злити вже не можу. Так. І на запитання ваше відношення до друзів, так само відноситись до близьких, як і раніше, щось змінилось? Ні. Ні, так, як і було. Добре. Пацієнт з ПТСР каже: здається, я нічого, крім злості, взагалі не відчуваю. Я питаю, це сильна емоція, так, як раніше було? Каже, так, я сильно злюсь, дуже сильно, можу вдарити. На питання, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, з друзями, каже, ніяк. Не спілкуюся. Ви займаєтесь справами, які приносять вам задоволення. Сам вигляд пацієнта в той момент, якщо пацієнт з депресією, там поникли, плечі опущені, голова опущена, він такий, наче як кулька здута, да? То пацієнт з ПТСР, хоч і сидить також, дивиться в підлогу, він наче пружинка, він весь в напруженні. Я його питаю, чи вдається йому бути фізично активним. Каже, так, я бігаю, займаюся на турніку, там хожу в шкільний двор на стадіон, тільки щоб нікого з людей поруч не було. Так, бачимо різницю. Наче є спільне щодо скарг, але це зовсім різні ситуації. Звернулась пацієнтка, 33 роки, евакуйована з зони бойових дій. В кабінеті після закінчення повітряної тривоги знаходиться. Коли були звуки там, ППО під час повітряної тривоги, вона перебувала на вулиці. В неї сталася панічна атака. В сусідньому кабінеті гучно закрили двері. Вона сильно здригнулася всім тілом. Обличчя стало одразу бліде, змінилась частота дихання. То їй потрібен був час для усвідомлення, що наразі небезпека відсутня. Звернувся пацієнт 82-го року народження, після поранення, після контузії, зі слів супроводжуючого. Він весь час виглядає когось, йому здається, за ним шпигують, телефон прослуховують, у машинах їдуть, наче зрадники, тому вікна тоновані. Став багато вживати алкоголю, погано спить, може вибігти на вулицю, кричати на чоловіків в дорогих машинах, що вони мають йти воювати. Ще ситуація. Жінка 53 роки на прийомі плаче. На початку війни покликала дітей з Києва до себе приїхати. Трохи подаль від Києва живе. Вони всі потрапили в окупацію. Були обстріли, голодували. На їх очах вбили чоловіка на вулиці, їм неодноразово погрожували. То фізично ніхто з її близьких не постраждав, ніхто не зазнав шкоди фізичної. Після деокупації звернулася до психіатра зі скаргами на проблеми зі сном. Виявлено симптоми депресії.
тривоги. Діагностована ПТСР. На кожному візиті каже, що вона винна в тому, що діти за неї постраждали. При спілкуванні із синами вони приходили до мене. Вдома часто плаче, господарством не займається, за собою не слідкує, часто вночі кричить. При гучних хлопках, голосних звуках, які там схожі на вибух або на звуки літаку, починає кричати, голосно плакати. Від госпіталізації жінка відмовилась, пояснює страхом за дітей, не може їх залишити самих. Зараз живе разом із сином та невісткою в Києві. Додому повертатися не хоче. Так, при цьому от із всієї сім'ї лише в цієї жінки є порушення психічні. Решта, двоє дорослих синів, невістка нормально себе почувають, так, всі переживають стрес, але без таких серйозних наслідків. Для ПТСР характерні різні ознаки. В залежності від цього ПТСР поділяють на клінічні типи. Перш за все, необхідно правильно діагностувати. Тобто встановлюємо провідні симптоми. Зазвичай пацієнти мають різноманітні скарги. Тобто ми виявляємо змішані типи ПТСР з переважанням окремих симптомів. От, наприклад, жінка 37 років. Помірно тривожна, тривожливість є. Основна скарга – перебої в роботі серця. Вперше відчула перебої в роботі серця після того, як закінчився вплив сильного стресового фактору. Вона з родиною потрапила під обстріл в колонії машин при евакуації. Через 2 доби після повернення з'явились перебої в роботі серця. Обстежена у кардіолога, їй призначили бета-блокатори. Стан погіршується в ситуації, яка, на думку пацієнтки, може нести загрозу. Тобто, як тільки лунають сигнали повітряні тривоги, або вона читає новини про війну, або розмовляє хтось про війну, вона це чує. Їй призначено антидепресант. Стан покращився, але тригер продовжує викликати порушення ритму, навіть якщо тригером виступає нереальна небезпека. Ну, наприклад, там сусідка запитала про те, а як там ви виїжджали? Все, їй вже стає зле. Тест на ПТСР, проведений із самим постраждалим, не завжди є точним, оскільки деякі події хворий не може озвучити, він щось може приховати, йому боляче про щось говорити. Часто психіатр рекомендує додаткову консультацію присутності родичів чи людей з близького оточення. Це дозволяє диференціювати діагноз та виключити наявність інших соматично схожих захворювань. Подивіться на результати опитування пацієнта 25 років, чоловік, який звернувся зі скаргами на напруження, порушення сну. Він пережив із сім'єю обстріли в будинку під час авіанальоту. Частину будинку зруйновано. Евакуювався в безпечне місце після деокупації вже населеного пункту. Через місяць повернувся додому відновлювати будинок. Сім'я залишається в безпечному місці. Звернувся до лікаря через 3 місяці після травмуючої події. Результат первинного обстеження представлено на цьому слайді. У пацієнта є симптоми ПТСР, пов'язані із перенесеним травмуючими подіями, соматизовані прояви реакції на стрес. За результатом опитування підтверджено наявність ПТСР, є високий рівень тривоги і є ризик розвитку депресії. Метою лікування ПТСР є зменшити емоційні та фізичні симптоми, підвищити функціонування пацієнта, полегшити соціальну адаптацію. ПТСР лікує психіатр та психотерапевт. При лікуванні застосовують або медикаментозну терапію, або психотерапію, або обидва методи разом. І ще, після закінчення дії травмуючої якоїсь ситуації, людині вкрай потрібен сон. У вісні мозок дає можливість позбутись деяких спогадів. Отже, медикаментозне лікування має бути спрямованим на відновлення сну. Сон та апетит – критерії вірного напрямку на шляху одужання. З психотерапевтичних методів найбільш широко використовують когнітивно-поведінкову психотерапію, яка полягає в навчанні розпізнавати когнітивні помилки та змінювати модель поведінки, що приводить до виникнення негативних емоцій. Часто негативні емоції супроводжуються соматичними проявами, зокрема утруднення дихання, сильне серцебиття при тривозі, при страху, м'язові спазми при агресії, при злості, запаморочення, відчуття втрати свідомості, якщо паніка є.
Експозиційна та десенсибілізуюча терапія спрямовані на підвищення толерантності до подій, які безпідставно сприймаються як загрозливі в безпечному місці. І це також покращує соціальну адаптацію пацієнта. І використовують гіпноз як в ранньому періоді розвитку ПТСР, так і у віддалених термінах. Насамперед, цей метод спрямований на зниження відчуття тривоги та страху і підвищення толерантності до подразників. Медикаментозне лікування ПТСР має призначати психіатр та проводити моніторинг ефективності і безпечності лікування. ПТСР може включати суїцидальні тенденції. При призначенні психофармакології необхідно проводити контроль стану пацієнта за допомогою колумбійської шкали серйозності суїцидальних намірів та своєчасно забезпечити госпіталізацію при прояві ризиків суїциду. При виборі антидепресантів, крім лікування симптомів депресії, слід врахувати протитривожні властивості препарату і здатність його покращити сон. Ну, і також більшість антидепресантів допоможуть покращити апетит в пацієнта. Отже, діагноз ПТСР є комплексною медико-соціальною проблемою, яку не можна ігнорувати. Лікування найбільш ефективне в гострому періоді. Після переходу в хронічну форму може сформуватись патологічні зміни особистості. Крім того, існує ризик розвитку алкогольної або наркотичної залежності і залишаються суїцидальні ризики. І щодо профілактики. Після травматичної події у більшості людей з'являються симптоми, які нагадують ПТСР. Наприклад, вони не можуть припинити думати про те, що відбулося там. Страх, тривога, гнів, пригнічення настрою, відчуття провини – це реакція на травму. Проте у більшості людей ПТСР не розвивається і стан нормалізується самостійно, без спеціального лікування. Отримання своєчасної допомоги дасть змогу попередити розвиток погіршення нормальної реакції людини на стрес і попередити розвиток ПТСР. Життя з ПТСР не зупиняється. Слід займатися щоденними справами, хоча часто існує бажання взагалі уникнути ситуацій, які можуть викликати тривогу. Слід людині дотримуватись режиму дня, приймати душ, кожного дня виходити на вулицю. За даними проведених досліджень, ПТСР у жінок може збільшити схильність до розвитку ПТСР у її майбутніх дітей, в тому числі на рівні експресії генів. Тож не ігноруємо дану проблему. І, до речі, ПТСР може розвинутись і у тварин також. Отже, дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть один одного. І все буде Україна!